стояв натягнутий тросик, даби не заїжджали сюди, не паркувалися машини, які приїжджають до офісу. Це не просто так от тросик стояв, а тут було ще як ворота такі. Тобто він бачив, він не міг не бачити, що він не проїде туди. У провулку Шевченка в самому центрі Дніпра і звичайній автівці проїхати складно. Втім, це не зупинило водія самоскида. Пані Олена живе на першому поверсі, тому кожного разу чує, як під'їжджають автівки, тим більше великогабаритні. 19 травня одразу вийшла на вулицю попередити водія, що проїзду далі немає. Я кричала буквально, я просила, не треба, не заїжджайте, ви не розвернетесь. Присутствовало еще два человека, совершенно непонятных, откуда они взялись. Да он только развернуться. Я говорю, да он тут не развернется, не надо, не едьте сюда. Результати прохань можна побачити на камерах спостереження. На капоті самоскида – уламки саморобної огорожі. Сама ж вантажівка врізається у гараж і ще кілька разів газує. За словами мешканців провулку, в машині було два водія. І після зіткнення вони намагалися втекти. За тиждень це саме місце ретельно оглядала група людей, які не є місцевими. Дві тижні назад і два дні потому ходили тут, гляділи, що він тут зробити. На наше запитання, що ви тут робите, просто гуляємо. Його дії керували ці дві особи. Приїхав адвокат від Єрмолаєва, буде захищати інтереси водителя. Водительське удостоверення видано чоловіку, техпаспорт на цей автомобіль, вчора, і номера теж. Власниця гаражу одразу ж викликала поліцію. Водії повернулися, протокол підписали. Кажуть, вийшло все випадково, мовляв, технічні неполадки. Горним тормозом затормозив, як смог. Скорость треба вирвати. Да. З журналістами спілкуватись винуватець відмовився. Без коментарів. Да, евакуатор виклали. Власника транспортного засобу. Сьогодні буде. Проте наступного дня самоскид на місці, а невідомі люди так само приглядаються до чужої власності. Місцеві жителі планують дійти до суду у випадковості та збіг обставин не вірять. Ми слідкуватимемо за історією одного самоскида. Анастасія Плющова, Олександр Волочин. Новини 9 каналу.